Росія перебазувала ракетний комплекс «Бал» до кордону з Україною на півночі. Цю інформацію підтвердили у повітряних силах. Чи пов'язана зміна локації ворожого дивізіону з дефіцитом крилатих та балістичних ракет у росіян? І яку небезпеку він може становити для жителів низки регіонів? З'ясовував Даніл Снісар. Ворогу дедалі складніше воювати з нашою системою ППО. Влучань стає менше, як і кількості ракет в арсеналі терористів. З їхнім виробництвом на болотах не встигають, тож у хід іде усе наявне озброєння. Серед такого російський береговий мобільний ракетний комплекс «БАЛ». Це відносно нова система, яку Збройні сили РФ прийняли на озброєння у 2008 році. Це збільшення засобів ураження з північного напрямку. Є відчутний дефіцит крилатих ракет, це високоточної далекобійної зброї, яку противник використовує проти України, саме всередині нашої країни, зокрема при атаках міста Київ. Таким чином ці ракети зможуть посилити ракетний потенціал ворога. Про те, що дивізіон цього ПКРК окупанти перекинули до наших північних кордонів, заявили у Центрі національного супротиву. Країна-терористка раніше вже обстрілювала українські міста на сході з цього комплексу. Комплекс «БАЛ» теж застосовувався для атак на Одещині. Кілька зафіксовано таких пусків ракет і навіть були ураження їх нашої протиповітряної оборони. Що являє собою ракета, якою озброєний цей комплекс? Ракета Х-35. Вони призначені для знищення надводних цілей, наприклад, кораблів. Ці ракети летять на малій висоті з дозвуковою швидкістю. Бойова частина відносно невелика – 145 кілограмів. Тоді як, наприклад, у калібрі – майже півтонни. Тут по радіоконтрастних цілях, які добре працюють на морі, бо відбиття від води і від металевого корабля різне, там є контраст. А от над поверхнею чи при ударах по містах радіоконтрастні об'єкти виділити дуже важко. Тому значить, вони, точність цих ракет буде мінімальна, і це, ну, скажімо, прямо зброя терористів. А ще у ракети цього типу є модифікація, яка дозволяє збільшити дальність польоту. Це якщо вірити заявам росіян. Є її модифікація з приставкою «У», Х-35У, де збільшені можливості цієї ракети, ну, щодо дальності ураження. Якщо та там 260 кілометрів, то противник заявляє про те, що збільшений радіус цієї ракети до 500. Враховуючи місце розташування, неважко підрахувати, що основною ціллю цього РК може стати саме столичний регіон. У зоні ураження ще 6 областей – Житомирська, Полтавська, Харківська, Сумська та Чернігівська. І самий основний, самий неприємний момент цих ракет, що комплекс включає 4 пускових установки. Кожна має 8 ракет. І от уявіть собі залповий пуск цих ракет. Майже одночасно надлітають там з північного чи там з південного напрямку там 32 ракети по одному об'єкту. А збиття на низьких висотах збільшує ризики небезпеки вже на землі при вибуху і падінні уламків. Перенавантаження нашої протиповітряної оборони – задача противника, хоча і не єдина. Наприклад, зараз йде наступ наших військ. І нам треба зенітно-ракетні комплекси перекидати ближче до лінії фронту, для того, щоб підтримувати наші війська під час наступу. А якщо вони посилюють обстріли наших Києва, там інших великих міст, це означає, що ми не можемо звідти прибрати зенітно-ракетні комплекси. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.